З нами на зв'язку є Анна Новак, юристка, Аналітикиня Інституту аналітикиня законодавчих Інституту ідей. законодавчих ідей. Вітання вас, вам, пані Анно, чи чуєте нас? З вами хотіли би обговорити, що варто вже зараз зробити для того, щоб ті кошти, які будуть виділятися нашими партнерами, різними міжнародними організаціями, не були розкрадені в Україні після нашої перемоги. Чи є якісь такі запобіжники, які не варто встановити вже зараз? Пані Анно, ви нас чуєте? Пані Анно, ви вже в ефірі чи чуєте наші запитання? Пані Анно, мабуть, не чує нас поки. Та, на жаль, не чує нас пані Анно, але спробуємо ще зараз зв'язатися ще раз. І не хотіли би все-таки поспілкуватися і почути аргументи з Інституту законодавчих ідей про те, які варто дійсно встановити запобіжники від різних олігархів, Коломойських, Палець та решти, для того, щоб вони не розікрали так, ніби є, на зв'язку, нашу пані країну Анна. Після війни. Пані Анно, ви нас чуєте? Доброго дня. Добрий день. Отже, добре, що вийшли з нами на зв'язок. І одразу запитання стосовно того, чи вже зараз можна встановити якісь юридичні чи законодавчі запобіжники для того, щоб не були не розкрадені кошти на відновлення України після нашої перемоги? Так, а вже ж. Ми з командою Інституту законодавчих ідей вже з кінця квітня розпочали дослідження в рамках нашої такої великої програми рекавері, згідно з яким ми зробили вже перші 5 рекомендацій з приводу мінімізації корупційних ризиків. Наше дослідження, воно ґрунтувалося як на міжнародному досвіді, так і що стосується відновлення поствоєнних країн, це Афганістан, Ірак, досвіду США та Європейського Союзу. Ми вже такий один бриф підготували. Він складається з 5 чітких рекомендацій. По-перше, це ми пропонували створити орган, або це буде платформа з координації надходжень та розподілу коштів після воєнний період і навіть під час fast recovery. Це може бути, як вже було анонсовано і урядом на конференції у Лугано, як електронна платформа, так і агенція, тому що дійсно міжнародна практика підтверджує, що під час саме розподілу коштів необхідно максимально усунути державний апарат від цієї процедури, тому що найбільші корупційні ризики саме під час розподілу коштів. Друга рекомендація, яка у нас була підготовлена, це запровадити, так скажімо, уніфікований підхід до використання коштів на відновлення, саме до створення такої електронної платформи у перехідний період. Що це значить? Наприклад, на сьогодні у нас вже є створено як мінімум 7 фондів. 6 фондів створено Кабінетом міністрів і один за ініціативи президента України – це United24. Відповідно, по кожному фонду вже зараз він був відкритий окремий рахунок, на котрий можна перераховувати або міжнародну допомогу, або пожертви фізичних осіб. Проте на сьогодні ці порядки розподілу коштів ніяк не уніфіковані. І ми вже з командою провели аналіз деяких з них і вбачаємо, що там є дійсно великі ризики, тому що там не зрозуміла процедура взагалі. Наприклад, анонсований United24, він дійсно поєднує 3 напрями допомоги і навіть анонсовано, що здійснюється аудит щонайменше раз у тиждень Великою Четвіркою. Проте, наприклад, публічності щодо саме використання та цілеспрямованості цих коштів, на жаль, не дуже прозорість є. Тому що на сайті саме United24 є лише суми витрачені, проте на які програми, куди цілеспрямування там відсутні. Можливо, пані Анно, у нас трошки обмежений кількість. У нас ще 5 хвилин, 4 хвилинки. Чи можете розповісти про 3 наступних? Третій, четвертий, п'ятий.
Третя рекомендація – це ми пропонували саме мінімізувати корупційні ризики та бюрократичні бар'єри саме у законодавстві з відновлення країни. Що це значить? По-перше, потребує перегляду на сьогодні публічні закупівлі. Так, вже внесені зміни деякі, що надає можливість замовникам проводити тендерні процедури. Проте не всі закупівлі ще в нас зараз можуть проводитися саме у воєнний час по тендерним процедурам, а виключно, ну так скажімо, більш такому закритому та ручному режимі. Тому все ж таки ми пропонуємо повернути майже повністю публічні закупівлі до тендерних процедур. Також ми пропонували надати більший доступ громадськості, а саме про доступ до внести зміни до закону про доступ до публічної інформації, що надасть більше важелів нам, як громадянам та спільноті, контролювати, куди саме розподіляються кошти та на які проекти. Також ми, четверта рекомендація, це збільшити, підвищити рівень повноважень НАЗК, Національного антикорупційного, тому що, наприклад, зараз в них відсутні повноваження проводити і приймати рішення саме по чинному законодавству, і їхні рішення не мають обов'язкового характеру, а лише рекомендаційний. Тому ми все ж таки пропонували би, щоб рішення НАЗК стали обов'язковим до виконання і як державними органами, так і органами місцевого самоврядування. Крім того, ми пропонували все ж таки підвищити вплив громадськості, оскільки це реальний інструмент, котрий надасть нам з вами більшу публічність, більшу прозорість та підзвітність, що, в принципі, нам надасть змогу і більше контролювати, і міжнародні спільноти покажуть нашу прозорість під час надання міжнародної допомоги, тому що це головний базис як інтеграції ЄС, так і отримання міжнародної допомоги. Ну, як ви вважаєте, коротко, чи дослухається до ваших пропозицій і хто це має зробити? В першу чергу, я гадаю, що все залежить від нас. Ми, як і громадськість, і спільнота, маємо зараз громадянське право і обов'язок саме відстоювати ці позиції, тому що це відбувається саме в рамках відновлення України, що наразі дуже актуально. І наші рекомендації ми будемо доносити як і до Національної ради з питань відновлення, так і до Офісу Президента, до Офісу реформ. Ми вже налагодили деякий публічний контакт з гадами стейкхолдерами і маємо надію, що все ж таки до нас дослухається. Так, дякуємо, пані Анно, за те, що озвучили ці пропозиції. Вони дуже важливі. І справді потрібно, щоб влада все ж таки дослухалася до слушних пропозицій для того, щоб ми разом відновили нашу країну. І гроші, які нам будуть передавати, вони десь не поприлипали до якихось липких рук. Ну і ми знаємо, у кого найбільше липкі руки. Це тих, хто чиновників, так і тих, хто при владі. Отже, нагадаю з нашим глядачам, слухачам, з нами на зв'язку була Анна Новак, юристка, аналітикиня Інституту законодавчих ідей. На все добре, спасибі. До побачення. Дякую. До побачення.